Якщо за 5 місяців цього року на кір на Тернопіллі захворіла 871 особа, то вже за підсумками 6 місяців кількість хворих зросла до 1006, кажуть у санітарній службі. Хоч загальний ріст є, проте з початком літа темпи його впали. Починаючи з червня місяця, відмічається поступове зниження захворюваності. Якщо ми говорили, що пік захворюваності припав на квітень 266 випадків, в травні вже було трошки менше 242 випадки, то в червні захворіло 135 осіб. І відповідно відмічається зниження вже і в липні. Ми можемо сказати, згідно оперативних даних, що станом на сьогоднішній день захворіло лише 62 особи. Зниження захворюваності медики пояснюють тим, що учні і студенти на канікулах і зменшилась кількість організованих колективів, де можливі спалахи кору. Відтак в області реєструють поодинокі випадки захворювання на цю недугу. Ще однією причиною зниження захворюваності санітарні лікарі називають щеплення. Єдиний надійний спосіб не захворіти на кір. Та вакцини, кажуть, бракує. За 6 місяців щеплено як вікових груп згідно календаря щеплення, так і охоплюються ті групи, які були недоохоплені по причині відсутності чи недостатнього забезпечення вакцин попередні роки. За 6 місяців вікові групи в один рік щеплені на 40%, 46%, 6 років 44,4%, старше 2 років це 31,6% і старше 7 років 17%. Але все ж таки забезпечення вакцинами є недостатньо, і в цьому році відсоток забезпечення становить лише 32. Тобто при потребі для області 38,5 тисяч доз отримано лише 12,400 доз. Це є недостатньо. Залишок вакцини проти кору у 2000 доз станом на 1 липня для Тернопільщини це на місяці два, каже Марія Павєлєва.